Близько трьох десятків автомобілів стоять у черзі за пальним на одну із автозаправочних станцій Хмельницького в 15-й годині. Така сама ситуація і на інших хмельницьких автозаправках. Водій Віктор каже, стоїть в черзі за пальним годину. Машин 20-25. А що завтра буде? Водій Вадим розповідає, стоїть в черзі менше і стоятиме далі, бо пальне в його машині закінчилося. Не вистачить навіть, щоб домівки дістатися. Можу показати, мене навіть на нулю стрілочка. Заправник Ігор каже, пального на їхній АЗС є вдосталь і черги не через дефіцит бензину чи солярки. Є достатньо, у нас постійно підвозиться, проблем немає. Директор АЗС на камеру коментувати ситуацію не захотів, сказав, що пального вистачає, а черги, бо не було електрики. Водій Віктор каже, чому, на його думку, утворилися черги. Струму не було, та й чекали, поки появиться, щоб заправитися. Заправник Ігор розповідає, коли сьогодні біля АЗС почали утворюватися перші черги. За його словами, це не через електрику. Коли утворювали? Коли перші ці вибухи були у нас. Люди настрашились, роз'їжджаються з міста хто куди. Є на заправках генератори, заправки ж теж є, що працюють на генераторах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.